Вечір добрий. Підсумки четверга в огляді наших репортерів за хвилину. Чисто там, де не смітять. Житло на папері. Кадри вирішують все. Еліта-центр по Вінницькій. 30 вкладників вважають себе ошуканими. Кажуть, виною махінації колишнього регіонального керівництва Фонду сприяння молодіжному будівництву та товариства МЖК, яке зводило житло. 8 років тому люди уклали договори з цими структурами на зведення 5-поверхівки. В селі Агрономічне. Її вартість на той час становила майже 10 мільйонів гривень. Вкладники підрахували. Віддали до 8 мільйонів, а омріяного житла так і немає. Ситуація розбиралась Слава Зарубінська. Квартири в ось цьому будинку вкладники мали отримати ще 5-6 років тому. Зводили п'ятиповерхівку на 30 квартир за державною програмою молодіжного будівництва. Наразі ані житла, ані грошей на його спорудження немає. А люди продовжують сплачувати цільові кредити. Віталій Дембіцький – один з тих, хто інвестував гроші у будівництво 5-поверхівки в селі Агрономічне. 8 років тому на вигідних умовах взяв кредит у Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. У власній квартирі розраховував з родиною оселитися вже за рік. Втім, і сьогодні йому разом з дружиною та 4 дітьми доводиться орендувати житло. Ми мали б мати достатньо хороші варіанти квартир, достатньо укомплектовані усім необхідним для того, щоб тільки заїхати, зробити маленький косметичний ремонт і жити. Віталій Дембіцький входить до ініціативної групи вкладників, яка вже не один рік намагається прискорити будівництво та притягти до відповідальності винних. Серед таких назве колишнього голову фонду в регіоні Василя Васильєва, який водночас був одним зі співзасновників організації підрядника товариства ВР МЖК. Ми всі відкривали на своє ім'я рахунок у банку, на який держава перераховувала велику суму коштів. Потім ми давали доручення, що цим рахунком має право оперувати фонд. У липні 2007 року з усіх наших рахунків були зняті кошти і перераховані на організацію забудовника, ТОВ ВР МЖК. Інвестори кажуть, ще до 2008 року було перераховано до 8 мільйонів гривень, а це 80% вартості будинку. Тож вважають, їхні гроші компанія використовувала не за цільовим призначенням. Це підтверджують і результати перевірки КРУ. Нестача склала 1 400 000 гривень. Колишній керівник фонду в регіоні Василь Васильєв вже більше 2 років перебуває в СІЗО. Йому інкримінують зловживання службовим становищем. Щодо забудовника, він на межі банкрутства, але його представник переконує, будівництво ведеться і буде завершено. Але при умові інвестори сплатять борг у сумі 700 000 гривень. Коли будівництво не велось, да, тоді можна було людей зрозуміти, вони не хотіли платити, вносити свої внески. Ну, зараз, коли будівництво ведеться, я вважаю, що воно відносно активно ведеться, значить, потрібно теж зобов'язання і їхні виконувати. На даний час є такий факт, що ми, як позичальники, заборгували організації забудовнику 700 000 гривень. Мова ведеться про те, що ми не хочемо їх не віддати або не платити. Ми їх готові сплатити. Но стоїть вопрос в прозорості. Якщо нам нададуть гарантії, що знайдуться остальних 2/3 частини суми, тільки що озвученої в 2,4 мільйона гривень на добудову цього будинку, то ми ці кошти 700 000 гривень, якби як позичальники, зобов'язуємося за який установлений термін там за місяць всі знайти і погасити. Чого б це нам не стоїло. У фонді кажуть, будівництво свого часу було призупинено через кризу. Кілька років пільгові кредити взагалі не надавались. Державний бюджет взяв більшу участь в цій програмі, місцеві бюджети взяли дуже незначну участь. Незважаючи на те, що обласною програмою забезпечення молоді житлом було передбачено на ці роки значне фінансування. Але так сталося, що місцева влада трохи не спрацювала і виділила незначну кількість коштів, тому будівництво воно завжди здійснювалось поетапно. Коли зрештою будинок буде зданий в експлуатацію, не знають ані інвестори, ані забудовник, ані фонд. Все зводиться до грошей, яких немає. Наші кошти зникли. Проблеми по виплаті кредитів – це наші проблеми, а житлом нас ніхто так і не забезпечив. Запланована у червні здача новобудови в експлуатацію знов переноситься, і це вже вшосте. Наскільки – загадка десятиліття. Ростислава Зарубінська, Тарас Олійник, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Вчорашнє рішення парламенту, яким банкам заборонили забирати у людей житло в рахунок погашення валютних кредитів, підірве і без того нестабільну банківську систему. Фінансисти переконують, їхні установи збанкрутують. Мовляв, через багаторічну кризу і так несуть чималі збитки. Добросовісним клієнтам готові йти на зустріч, переводити іпотечні кредити в гривню та реструктуризувати їхні борги. Що ж до злісних неплатників, санкції мають бути жорсткими. У Нацбанку оприлюднили статистику. Іпотека в іноземній валюті нараховує більше 87 тисяч договорів, а загальна сума боргу по них сягнула 46 мільярдів гривень. Більше половини цієї суми припадає на житлові кредити українців. Кадрові ротації провів прокурор області В'ячеслав Соколовий. За два місяці, що він при посаді, відомстві призначив двох нових заступників, на 80% змінив і керівників структурних підрозділів, у восьми районних прокуратурах звільнили начальників. Процес кадрового оновлення апарату триватиме і надалі, зазначив прокурор. Оперативно реагувати в разі спірних питань тепер прокуратурі допомагатиме консультативна рада. До її складу увійшли представники громадських організацій, науковці, правозахисники та журналісти. Саме вони сподіваються, В'ячеслав Соколовський зможуть налагодити зв'язок між слідчим органом та громадянами. Згадав він і про будівництво будинку біля 18-ї школи. За цим фактом порушили кілька кримінальних проваджень проти організатора профспілкових зборів, які дали дозвіл на будівництво, і щодо виділення ділянки землі. З цього приводу суди вже винесли ухвали. Є рішення судів Вінницького міського суду, адміністративного окружного суду та апеляційного суду, якими рішення Вінницької міської ради про передачу департаменту капітального будівництва цієї земельної ділянки визнане законним. Крім того, за інформацією інспекції у Вінницькому районі, ділянка, що передана під будівництво та обслуговування житлового будинку, не відноситься і не відносилась до земель рекреаційного призначення. Єдиний авіапростір з ЄС відкладається принаймні до кінця червня. Угоду про небо без кордонів Україна мала підписати сьогодні. Однак Європейський Союз виявився технічно неготовим до неї. Договір вже надає право авіакомпаніям з обох сторін здійснювати рейси без міждержавного узгодження маршрутів. Експерти прогнозують, відкрите небо стане гарантією появи на вітчизняному ринку європейських лоукост-авіакомпаній. До того ж, прибере монополію міжнародних авіаліній України та її закордонних партнерів на деяких маршрутах. Більше того, підписання договору призведе до падіння цін на авіаквитки. Якщо це трапиться в червні, перельоти для українців стануть більш доступними вже восени наступного року. І це ще не все, про що хотілося вам розповісти у другій частині випуску про таке. Соцмережа у тролейбусі. Реклами поменшає. У вінницьких тролейбусах з'явиться Wi-Fi. Безкоштовно під'єднатися до всесвітнього павутиння у них можна буде вже за місяць. А допоки вирішуються технічні питання. Новенькі тролейбуси облаштовують відеореєстраторами, встановили їх вже в 25 та випустили на лінії. На тролейбус номер 1 відеореєстратор встановили одним з перших. Камери тут дві. Одна слідкує за дорогою, інша за тим, що відбувається в салоні. Відповідає за правильне під'єднання реєстратора інженер-програміст. Так як тролейбус досить складний, потрібно було писати запрос на завод-виробник, щоб він давав технічні умови для його підключення. Він підключений до резервної мережі, після нього стоїть адаптер на 12 вольт, так як бортова система тролейбусу 24, і використовується звичайний автомобільний автореєстратор на дві камери. Відео, яке зніматимуть реєстратори, зберігатиметься впродовж 3 днів. Дані конфіденційні, проте можуть надаватись на вимогу правоохоронців, в разі як у пасажирів поцуплять гаманець чи сумочку. Вони допоможуть у пошуках злочинця. Проте це не єдина причина появи реєстраторів в тролейбусах. Для нас це дуже важливо, тому що така процедура нам зменшує навантаження, по-перше, при розгляді питання, спірних питань, при якомусь ДТП чи якійсь іншій пригоді, яка буває на дорозі.
От, і відповідати тим же мешканцям Вінниці, чому було в той час затримка руху, чому так погано спрацював чи водій, чи кондуктор. Тобто це, ну, сучасна практика. До нововведення водії тролейбусів поставились спокійно. Кажуть, потрібно рухатись в ногу з часом. Зручно, сучасно. Дивимося вперед. Можна дивитися як вперед, так і на салон. Одночасно з відеореєстраторами у нових тролейбусах з'явиться безкоштовний інтернет. Тож тепер вільний доступ до нього матимуть не лише пасажири трамваїв. Уже обладнання закуплене, відпрацьовується з заводом питання технічні. І я думаю, що, ну, на протязі місяця в цих всіх 40 тролейбусах вже буде стояти Wi-Fi, де ви можете використовувати, ну, сучасні технології. Готуються в транспортній компанії доукомплектувати і автобусний парк. Чекають, поки надійдуть придбані 30 богданів. Перед тим, як випустити їх на маршрут, кожен обладнають GPS-навігаторами. Ось ці два нових тролейбуси – останні з партії 40 тролейбусів, які отримала Вінницька транспортна компанія. Кожен з них обладнають відеореєстраторами, підключить безкоштовний Wi-Fi. Ну а в планах компанії – пустити ще один новий маршрут – 14-й. Він з'єднає залізничний вокзал та аграрний університет. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». На телебаченні буде менше реклами. Українські парламентарі прийняли відповідний законопроект. Тепер переривати трансляцію теле- і кінофільмів для показу реклами можна не частіше, ніж кожні 45 хвилин. Окрім цього, у законі з'явився термін «телепродаж». Згідно документу, забороняється спонсорство теле- і радіопередач з використанням назв лікарських препаратів, медичної техніки, методів лікування і реабілітації. Головна ціль таких нововведень – привести законодавство України у відповідність до Європейської конвенції. Не усе не потріб, що на смітнику. Стадницький полігон побутових відходів – тому свідчення. З 2005 року він експлуатується комунальним підприємством «Ековін». Спочатку налагодили процес ввезення сміття. Належної охорони відремонтували дороги, що ведуть до сміттєзвалища. З 2010-го тут почали видобовувати газ та спалювати у спеціальній установці. Це дозволило зменшити парникові викиди в атмосферу. Цьогоріч на полігоні запрацювала сміттєсортувальна станція. Сьогодні її відвідали перші особи міста та області. Про перспективи використання полігону знає наша Ольга Сольвар. Пластикові пляшки синього кольору наліво, прозорі направо. За таким заняттям і проходить робочий день Ольги Федик. Її колеги, в свою чергу, сортують скляні та металеві пляшки. Умови праці належні, кажуть, до запаху звикли, тим паче за шкідливість доплачують. Престижність роботи працівників станції не хвилює. У нас, да, у нас 2000 зарплата, і там ще нам за вредність платять. Ну, можна сказати, що непогано. Із сортувального цеху сміття потрапляє на прес. Брикети з нього на полігоні не пліснявіють. Покупці на товар є. За півроку роботи станція вийшла на самоокупність. Ціни з нашого сміття – це пластикова бутилка, склобій та алюмінієва банка. На сьогоднішній день в Україні є дуже багато з підприємств, які переробляють вторинну сировину. Вони виробляють з них там люки, черепицю, тротуарну плитку. Потужні станції на сьогодні до 100 метрів кубічних на годину. Вона дає змогу на 30% зменшувати кількість відходів, що захоронюють. На її будівництво пішло до 5 мільйонів гривень. Поки що працює в тестовому режимі. У штаті всього 16 чоловік. Але уже у серпні масштаби переробки планують збільшити, оскільки вінницька влада хоче перейти на роздільний збір сміття. По місту, переважно в районах багатоповерхівок, встановлять 350 контейнерів двох видів для так званого сухого та вологого непотребу. Буде встановлено відповідно два види контейнерів. Жовтий контейнер об'ємом 1,1 куба – це для сухого, тобто жестяна банка, скло, ПЕТ, бумага і так далі. І мокре сміття – це побутові там харчові відходи, там може якась не перероблена упаковка мокра і так далі. А ще сміття зі стадниці планують використовувати для виробництва електроенергії. Перший крок для цього зробили 3 роки тому. На полігоні запрацювали газовидобувні свердловини та спеціальна факельна установка по спалюванні полігонного газу. Поки що ефект лише екологічний. Шкідливий вплив на довколишнє середовище зменшується у 21 раз. Коли ж знайдуть гроші на спеціальну установку, що перетворює шкідливий газ на електрику, прибутки підприємства зростуть. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
А в Росії почали випускати цукерки «Крим, анука, адбірі». Шоколад праліни з подрібленими горішками. На фантику зображений супергерой американського стилю, правда, з кольорами російського прапору на грудях. Стоїть він на фоні карти півострову, контури обкладинки нагадують Горгівську стрічку, під ними текст «Даже в то время, когда страна принимает непростые решения, мы не перестаем улыбаться, потому что мы россияне». Випустити солодку політичну дражнилку здогадалась новосибірська кондитерська фабрика. Щоправда, багато зусиль не витратили. Нове життя отримав старий радянський бренд «Нука, отнімі». Тоді на обгорці цукерки була намальована дівчинка, що дражнить веселу собачку. Оптом кілограм нових цукерок вартує 130 рублів. Поставки до Криму таких солодощів поки що не налагодили. Навряд чи креатив російських кондитерів полонить серця українців, не допоможуть тут і поради психологів. Вони ж помітили, що після порції солодкого у людини підіймається настрій, з'являється заряд енергії, а як бракує щасливих моментів, додає їх. Утім, за 1-2 години дія солодкого закінчується і все повертається на круги своя. На цій солодкій ноті я завершую випуск. Про погоду на завтра далі. Бережіть себе та своїх рідних і не забувайте про наш сайт. Адреса зараз у вас на екрані. До побачення. 6 червня. Погода у Вінниці мінливо-хмарна. Вночі короткочасний дощ, вдень буде сухо. Температура вночі плюс 11, плюс 18, вдень плюс 25, плюс 30.